Я навіть не сумніваюсь в доповіді вечірній мені особисто від командуючого повітряних сил до главкома Залужного. Я не сумніваюсь в тому, що це була не наша ракета або не наш ракетний удар. Вони не мають сенсу їм не довіряти. Я з ними війну пройшов і з вами. У мене дуже проста позиція. А можна допустити Україну на місце? Це справедливо? Чесно, я вважаю, що ми маємо на це право. Поки слідство не закінчилось, а можна не казати остаточні висновки, якщо немає слідства? Ну, мені здається, це справедливо. Справедливо. В спільній слідчій групі ми маємо право, якщо говорять, що це ми, хтось там говорить. Маємо право бути? Напевно. Згідно будь-яких норм і дипломатії, тим більше, що ми всі партнери. Ми всі партнери не з Росією, хочу всім нагадати. Так, я отримував ті чи інші сигнали від лідерів держав, які говорять про це публічно і не дуже, говорять про те, що нам здається, Путін хоче прямих перемог. І у нас є відчуття, що він хоче... Після Херсона вже. Мені здається, ще до цього ще було. До цього, так. Путін хоче чого? Перемовин? Так, да, так. Да. Мені так, ну, так, такий сигнал я отримав. А вже ж. І тому я сказав, що дивіться, ми запропонуємо публічну форму, бо війну Росія веде публічну з нами.